Греція. У 480 році до нашої ери 300 спартанців при Фермопілах спромоглися зупинити розповсюдження ворога по рідній землі. Наш час – Кам'янець-Подільський. Наше чудове місто у небезпеці. Йому загрожує підступний ворог, котрий прагне захопити та сплюндрувати Кам'янець – сміття. Воно поширюється і поглинає мальовничий каньйон. Усі небайдужі, ставайте до наших лав. Місту потрібно 300 відчайдушних добровольців, котрі спільними зусиллями очистять наш мальовничий каньйон від сміття. Долучіться до історичної акції по прибиранню Смотрицького каньйону.